цієї кімнати починається мій кожен ранок і закінчується мій день. У цій кімнаті, немов назавжди, зупинилося життя, бо усе тут нагадує про загиблого Сашка, його речі, подарунки, фото з друзями та нагороди. Його жетон, він приїздив у відпустку, він подарував його своєму товаришу, ну тоді, коли його... Ми знали, що він загинув, товариш просто мені повернув, бо він знав, наскільки дорогі, тому що, на жаль, дуже багато речей у нас його, ну, вони залишилися і знищені в Маріуполі. Сашко пішов на строкову службу у 19 років, коли перевівся на заочне навчання, а згодом вирішив залишитися на службі і потоваришував з азовцями. Оте братерство, те, що один за одного, як хлопці ставляться, ну, взагалі їхнє ставлення, їхнє, ну, одним словом, ідея. І він цим загорівся. Він сказав: «Мам, я перевожуся в Маріуполь, частину 3057». Ну, тут, щоб сказати йому ні, я не могла, тому що я бачила, як горіли його очі. Зараз вона сама хазяйнує на кухні, а під час відпусток додому, згадує Оксана, завжди допомагав син. Разом готували і дегустували його улюблену страву. Суші, це в нього була сама така найулюбленіша страва. Він навіть в Маріуполі, коли вже служив в полку Азов, він замовляв собі на базу, він жив в Урзуфі, потім в Юрівці з хлопцями, замовляв собі. Присилав мені маленькі відео, фото, що ось подивись, я їм. 22 березня Сашко загинув. Поблизу драмтеатру у Маріуполі їх підрозділ потрапив під артобстріл. До того ж, по нашим захисникам працював снайпер. Поховати сина Оксана змогла лише за кілька місяців після загибелі, коли відбувся обмін тілами з противником. А пізніше разом із молодшим сином вирішили втілити маленьку мрію загиблого Сашка. Ще на початку весни ми за це думали, тому що мій брат любив суші. І, типу, це питання було дуже довго, і тут мені предложив колега, друг мій, відкрити разом такий заклад. Я, не вагаючи, согласився. Адже, ну, честь брата якось для себе, воно, знаєте, пам'ять буде. Заклад працює лише місяць та вже має своїх поціновувачів. А ще доставляти їх суші взяли на роботу колишнього військовослужбовця, який під час війни втратив ногу. На даний момент я взагалі не розумію, як... куди б могли б зараз брати з інвалідністю на роботу. Поки що я на перших етапах, тобто поки що я знайшов те, чим я можу займатися, в чому в мене є розуміння, тобто на що мені дозволяє моя мобільність. Надалі будемо дивитися. Власники закладу сподіваються, що їх суші смакуватимуть черкащанам, а рідні загиблого воїна задоволені тим, що змогли втілити мрію Сашка в реальність та сподіваються на скорішу перемогу, аби пригостити суші побратимів сина. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».